Райдай, поиграй! Доброго дня, пане Панове, доброго дня усім, хто сьогодні присутній на уже п'ятій товариській зустрічі команди «Вставай, сонце». Це команда саме акторів, музикантів, ведучих, ну і, звичайно, творчих людей. Ми вітаємо усіх, хто тут. Тому давайте. Серега, мікрофон. Дай другий майже утіма. Тому, друзі, давайте зараз оплесками привітаємо усіх, хто сьогодні буде грати. Так, я бачу сьогодні група підтримки в юстиції колосальна. Дякуємо вам, дорогі дівчата, тому що саме, ну, звичайно, кожен бій, кожен поєдинок відбувається за дівчат, за жінок. Але то не менше, сьогодні у нас буде товариська зустріч, і сьогодні ви побачите, як мужчини борються за максимум кількість... За максимум кількість голів. 1-2, є. Я так зрозумів, треба просто поближче стояти біля цієї колонки. Ти не менше, пані та панове, так? Нормальний ведучий ходить з двома мікрофонами, тому все добре, пані та панове. Так, я хочу з превеликим задоволенням зараз запросити до нас для того, щоб розпочати наш матч. Ну і, звичайно, що зробити так, щоб цей матч був офіційним. Заступника міністра юстиції з питань європейської інтеграції Сергій Пітухов. Давайте йому поаплодуємо. І ми раді вас сьогодні бачити у файному місті Тернопіль. Ні, давайте мій мікрофон трохи. Всім привіт! Так цікаво, значить, цей актори, артисти, співаки грають з політиками. У нас зараз все змішалося в Україні. Актори, співаки йдуть в політику, а нам, мабуть, скоро потрібно буде за вас всіх співати. Таке у нас змагання відбувається і на полі, і поза ним. Я ще звернув увагу, що чомусь вас двічі більше, ніж нас, я не знаю, це у вас подвоє на одного. Це так задумано. Це приємно, що в країні акторів і співаків більше. Більше, так. Да. І тому, тобто ви президентська команда, да? А ми так. Зрозуміло. А ми з народу. А ми з народу. Да. Ну, я, в принципі, бажаю вам отримати максимум задоволення. І вони всі на фланках, вони готові щось зробити страшні речі. Це травмовані. А, добре, вірю. Вірю на слово, але перевірю. Тому бажаю вам отримати задоволення. Не переймайтеся, юстиція, звісно, переможе. Ми ведемо рахунок, як мінімум. Але я сподіваюся, що всі отримають задоволення. Ну, все, не буду затримувати, забирати ваш час. Друзі, також хочеться зараз привітати і декілька слів в адресу наших футболістів. Хочемо надати слово начальнику головного територіального управління юстиції Едуард Кольцов. Ваші оплески. Дівчата, давайте поаплодуємо, ваш начальник. Дякую. Дійсно, ще буквально тиждень тому про команду «Вставай, сонце» я знав тільки з Фейсбуку. І дійсно це було таким... дарунком, коли Андрій разом з Романом прийшли до нас і запропонували зіграти товариський матч. Матч ми планували, здається, на серпень місяць, але в зв'язку з тим, що до нас їхали поважні гості, ми попросили, щоб матч перенесли в найкоротші терміни, і ми показали міць нашої команди керівництва в Києві. Тому ми налаштовані тільки на перемогу, хоч вас дуже багато, ну я думаю, прогноз скільки, Андрій Степанович? 10-0, так? 10-0. Робимо ставки, гроші я приймаю. І нам так хочеться. Ну, надіємося, що матч буде дуже цікавий, запальний. Бажаю всім
перемог, ну і звичайно, щоб в кінці все завершилось тільки дружбою. Вітаю.